Після звільнення Зміїного на Одещині відкрили прохід суден для вивозу агропродукції. Тепер цивільні кораблі можуть з Чорного моря через гирло Бистре запливати із в акваторію річки Дунай. От такий ми спосіб зараз робимо. Про це повідомили у Мінінфраструктури та адміністрація морських портів України. Два іноземні баржебуксирні склади вже успішно перейшли цей шлях. А перше тестове судно з українським зерном вийде з порту Одеси наступного тижня, 14 липня. Нагадаю, раніше в Американському інституті вивчення війни повідомляли, що звільнення Зміїного трохи зменшить тиск на українське узбережжя, адже з острова прибрали російські системи ППО та протикорабельні ракети. Однак аналітики вважають, що цей російський відступ загалом не припинить морську блокаду України, але ми вже починаємо використовувати річки. Це не той об'єм, але все ж таки ми можемо продавати своє зерно і, зрештою, заробляти гроші і, звичайно, рятувати світ від голоду, який, власне, провокує Російська Федерація.